Останнім часом події в світі та в Україні дуже швидко змінюються. Жителів Києва попросили зачиняти вікна та пити більше води. Також стало відомо, чому Путін їздив до Монголії, а в Дональда Трампа знову стріляли. У Верховній Раді схвалили новий податковий законопроєкт. Давайте далі докладніше про це все поговоримо і взагалі, що це все означає. Почнемо з Києва. Міська влада радить мешканцям зачинити вікна, обмежити перебування на вулиці та пити багато води через значне погіршення якості повітря. Причиною цього стали пожежі в екосистемах області та специфічні метеорологічні умови, які сприяють накопиченню шкідливих домішок у приземному шарі повітря. Люди мають бути обачними, адже наслідки тривалого перебування на вулиці в таких умовах можуть негативно вплинути на здоров'я, особливо для дітей та літніх людей. Ці заходи свідчать про необхідність глобальних змін у підході до захисту довкілля та реагування на надзвичайні ситуації. До речі, ніч проти 16 вересня знову стала важкою для Києва. Сили ППО змогли відбити масовану атаку ворожих безпілотників, зокрема дронів «Шахет». Російські дрони атакували Київ із різних напрямків, але наші захисники успішно збили майже два десятки апаратів. Важливо зазначити, що цього разу обійшлося без жертв та руйнувань. Кожна така атака приносить людям додатковий стрес та хвилювання. І це показує, наскільки важливо продовжувати підтримувати українську армію і забезпечувати її найкращою технікою для захисту від подібних загроз. Що більше ми захищені, тим менше ворог матиме шансів на успіх. Напевно, тому днями схвалено новий податковий законопроєкт, який має на меті суттєво збільшити надходження до бюджету. Маємо надію, що ці кошти підуть на підтримку армії, що є життєво необхідним у сучасних умовах. У часи, коли Україна потребує всебічної підтримки на фронті. З іншого боку, це означає, що платники податків відчують нововведення. Військовий збір зросте до 5%, і це принесе Україні, за підрахунками влади, 58 мільярдів гривень у наступному році. Також встановили військовий збір для ФОПів, платників єдиного податку перших, других та четвертої групи на рівні 10% розміру мінімальної зарплати. Важливо зазначити, що цей закон набуде чинності у жовтні, зміни будуть впроваджені заднім числом. Також для багатьох українців це означає збільшення фінансового тиску. Тим часом енергетична ситуація залишається складною. Станом на сьогодні без електропостачання залишилося понад 500 населених пунктів у 12 областях України. Причини вони різні – бойові дії на сході та півдні, негода в центральних та західних регіонах. «Укренерго» запевняє, що стабілізаційні відключення поки не плануються, але просять громадян ощадливо використовувати електроенергію, особливо в пікові години. Це показує, що українці продовжують відчувати наслідки війни. Відключення електрики в таких масштабах не тільки додають незручності, але й ставлять під загрозу функціонування бізнесу та важливих інфраструктур. Чи зможе Україна взагалі витримати цей тиск і підготуватися до зими? Це питання залишається відкритим. Інша несподівана новина надійшла з фронту. Командир Ахмата Апті Алаудінов визнав, що деякі кадировці добровільно здалися в полон українським військовим. Він висловив своє обурення і сказав, що не поважає тих, хто здається, називаючи це ганьбою для чеченців. Важливо, що ця подія може вказувати, по-перше, на моральний спад серед російських військових, а по-друге, про втрату віри у керівництво, що в свою чергу впливає на результативність бойових дій. Така тенденція лише посилює можливість того, що деякі підрозділи РФ не здатні витримати тривалий тиск з боку вже українських військових. Не менш дивна новина надійшла із-за кордону. Путін відвідав Монголію, де, як стверджують джерела, звертався до шаманів за благословенням на використання ядерної зброї. Ходять чутки, що Путіну необхідне благословення шаманів, щоб застосувати ядерну зброю. Без схвалення він не міг би піти на такий серйозний крок, боячись розгнівати духів. І він нібито повернувся із Монголії задоволеним.
До слова, влітку цього року опитування ВРФ показало, що росіяни, а які хочуть вдарити ядерною зброєю по Україні, їх побільшало. Однак ця версія із шаманом потребує перевірки, хоча вона начебто мала місце. Вважається, що в Монголії, куди нещодавно їздив Путін, є батьківщиною наймогутніших шаманів світу. До речі, до початку російського вторгнення в Україну Путін багато разів консультувався з містиками. Вони нібито запевняли його у перемозі. Ну а наступна новина – це рішення Путіна знову збільшити чисельність російської армії до майже 2,4 мільйона людей. І це вже другий раз за рік, коли Кремль оголошує про розширення своєї армії. Очевидно, що ці дії націлені на посилення військової агресії, незважаючи на масштабні втрати, які Росія зазнає на фронті. Що це означає для України? Збільшення російських військ – це сигнал про готовність Москви продовжувати агресію. Проте ці дії також свідчать про відчайдушність Кремля, який намагається компенсувати втрати кількістю, а не якістю. Але для нас це черговий виклик. Рішення для збільшення армії – це дуже важливо для Путіна, особливо коли в Криму може зникнути питна вода, де посилюється проблема вододефіциту. Тайганське водосховище майже повністю пересохло, і ситуація може ще погіршитися наступного року через прогнозовану посуху. І це ставить під загрозу водопостачання для населених пунктів півострова. Відсутність води може змусити людей залишити свої домівки, що в свою чергу вплине на загальну ситуацію в регіоні. Ну, але, схоже, Путіну головне набрати військовослужбовців в армію. Окупаційна влада намагається вирішити проблему, але поки що всі зусилля виявляються марними. Перейдемо до міжнародних новин. Черговий інцидент із стріляниною біля Дональда Трампа. Під час гри в гольф поблизу клуба, де знаходився кандидат у президенти США, пролунали постріли. Трамп не постраждав і встиг вже зробити заяву, що нічого, мов, не зможе його зупинити в боротьбі за президентське крісло. І це вже, до речі, не перша спроба замаху на Трампа, і такі події лише підсилюють напругу навколо президентських виборів у США. Володимир Зеленський, президент України, вже висловив свою підтримку Трампу, зазначивши, що політичному насильству немає місця в світі. Інцидент викликав занепокоєння не тільки в США, але й у світі, адже політичне насильство може мати серйозні наслідки для глобальної безпеки. Також є реакція Кремля на черговий замах на Трампа. Дмитро Пісков зазначив, що у США загострюється політична боротьба, і Москва уважно спостерігає за подіями, але, за словами Піскова, не втручається. І це викликає занепокоєння, адже Кремль традиційно використовує будь-які кризи в своїх інтересах. Політичні інциденти в США можуть мати серйозний вплив на глобальну політику. Ну а далі давайте трохи про підтримку України. Данія оголосила про надання другої партії винищувачів F-16 Україні. Наразі ми не знаємо, правда, точних дат і кількості літаків, адже ця інформація засекречена з міркувань безпеки. Але відомо, що загалом Данія пообіцяла передати в Україну 19 винищувачів F-16. І маємо надію, що поставки винищувачів суттєво змінять розстановку сил на полі бою, особливо в повітряних боях. Українські пілоти вже проходять навчання в Канаді та Румунії, тож ці літаки скоро стануть на службу для захисту нашого неба. І цей крок допоможе відбити атаки та захистити мирне населення. Незважаючи на складні часи, Україна продовжує отримувати підтримку та боротися за свободу. Тож залишаємося сильними та об'єднаними, адже разом ми подолаємо всі труднощі. Дякую за перегляд, підпишись, до зустрічі.